З нового навчального року в 7 містах Дніпропетровщини запрацюють дитячі школи робототехніки. Їх розташують на базі комунальних палаців культури. Зокрема, в Дніпрі такий клас відкриють на вулиці Ульянова в Центрі науко-технічної творчості молоді. Діти віком від 8 років зможуть безкоштовно вивчати програмування, макетування, робототехніку та веб-дизайн. На створення кожної школи з обласного бюджету виділили по 1 мільйону гривень. За цей кошт класи відремонтують, оснастять лазерними різаками, 3D-принтерами та кількома комп'ютерами для учнів. В Дніпро-ОДА кажуть, при організації таких шкіл найбільша проблема – відсутність кваліфікованих кадрів. Тому протягом лютого-березня оголосять набір вчителів. Запрошують усіх зацікавлених в робототехніці. Наявність вищої освіти не обов'язкова. Головне – мати бажання, а необхідним навичкам викладачів навчатимуть у Броварах, де вже відкрили подібний заклад. Ми намагаємося знайти якісь нові методи і підходи в обученні, тому що все, що було до цього, все, що було державне, воно направлено, к сожалению, на зазубрювання. Те, що, в принципі, можна знайти в Гуглі спокійно за 5 хвилин, діти зачем-то учать і вдавлюються в голову. На самом деле, по нашему мнению, преподаватель прежде всего должен учить учиться. Дети туда могут ходить абсолютно бесплатно в любое время, когда хотят. И наша задача сейчас вместе с Филиппом и его командой создать проекты того, как это будет выглядеть, сделать везде реконструкции, капитальные ремонты, закупить оборудование, обучить преподавателей. К 1 сентября 2018 года эти школы должны быть запущены. Запущены они будут в 7 городах. Это Днепр, Желтые воды, Першотравенск, Каменское, Павлоград, Никополь и Покров.